Привіт, друзі! Для того, аби тримати руку на пульсі, пропонуємо вам актуальну інформацію всіх ключових подій інформаційного дня. Скандальний нардеп від партії опозиційна платформа за життя Ілля Кива проживає у будинку, який не внесено до його електронної декларації. Помешкання розташоване в елітному селищі Козин під Києвом. Про це йдеться у розслідуванні проєкту «Бігус.Інфо», опублікованому на Ютуб. Будинок вдалося ідентифікувати завдяки колезі Киви по поліцилі нардепові Вадиму Рабіновичу. Рабінович засвітив дім киви у козині 16 листопада. Того дня до нардепа прийшли з обшуками. Туди навідався і Рабінович, щоб зазнімкувати на телефон те, що відбувається. На числених відео опублікованих Рабіновичем інтер'єр та екстер'єр будинку, а також територія навколо нього часто потрапляють до кадру. Журналістам вдалося знайти цей будинок на сайтах оголошень. Йдеться про триповерхову будівлю з восьми кімнат і басейном. Його площа 420 квадратних метрів. У березні 2020 року. Ймовірно, цей будинок виставили на продаж за 21 один мільйон. Гривень пропонували також оренду за 120 тисяч гривень на місяць. У декларації нардепа такої нерухомості не вказано. Йдеться у розслідуванні. Водночас і Кива і Рабінович у Відео про обшуки говорили про цей будинок як про житло Киви. Сам же нардеп стверджував, що це дім, у якому мешкає його дворічна донька. Біля зазначеного будинку журналісти зафіксували автомобіль, зареєстрований на колишнього помічника нардепа Киви Олександра Даниленка. Йдеться про авто марки «Кія». Деякі свої відео, як стверджують, розслідувачі нардеп записував саме у цій машині. Водночас у декларації Киви вказано, що він володіє автівкою Toyota Land Cruiser. На прохання журналістів пояснити, кому належить будинок. В козині Кива їх обізвав. Варто зазначити, що минулого року бігу Синфо вже опублікували розслідування про майно Іллі Киви. У ньому йшлося зокрема про те, що Кива користується квартирою по вулиці Лютеранській в центрі Києва. Однак не вказує її в декларації. Тоді Кива пояснив, що в квартирі проживає його подруга, з якою в нього немає спільного побуту, а є лише спільний секс. Те минулорічне розслідування зокрема стало початковою точкою для позову до Киви з боку спеціалізованої антикорупційної прокуратури, внаслідок якого вище антикорупційний суд. Вирішив конфіскувати в нардепа понад мільйон гривень, які Кива нібито заробив, здаючи в оренду жомову яму у Полтавській області. Нагадаємо, що офіс генерального прокурора порушив кримінальне провадження щодо Киви за підозрою у державній зраді. Відповідний запит правоохоронцям зробили члени політичної партії Удар після відеовітання нардепа, яке той адресував президентові Росії Володимиру Путіну у його день народження. Відповідний документ опублікували на сайті самої партії у відповідь на запит голові її виконкому Артуру Палатному. Раніше палат закликав членів парламенту відкликати у Киви, який постійно потрапляє у скандали, депутатський мандат, а також звертався до РНБО для накладення на Киву санкцій. Здійснення досудового розслідування у цьому кримінальному провадженні доручено слідчим головного слідчого управління державного бюро розслідувань. Зазначено в офіційному листі з офісу прокурора вже 16 листопада. Представники ДБР прийшли з обшуками до народного депутата від ОПЗЖ Іллі Киви. Про це сам Кива повідомив у Телеграм. Також про це написав його однопартієць Вадим Рабінович. Речниця ДБР підтвердила, що обшуки проводилися у рамках кримінального провадження. У той же день міністр внутрішніх справ Денис Монастирський позбавив народного депутата Ілю Киву права на нагородну зброю. А 18 листопада написав, що Кива здав два пістолети, Глок 19 і АПС та дозволи на їх зберігання працівникам підрозділу контролю за обігом зброї головного управління Нацполіції в Києві. На цьому в мене все підписуйтесь на канал Блог Розумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.